Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Мами і татусі жартують. Раніше діти боялися батьківських зборів. А зараз вони, батьки школярів та дошкільнят, скаржаться. Збираючись на збори, з собою треба мати кругленьку суму, щоб вистачило на різні внески та фонди. Чому освіта, яка у нас нібито безкоштовна, дається рідним школярів та дошкільнят дедалі важче, витягуючи з сімейних бюджетів щороку більше кошти? Після відвідин батьківських зборів та занотовування до блокноту, скільки на що потрібно здати грошей, більшість мам і татусів замислюються, чи взагалі виділяє держава гроші на дитячі садочки та школи. Чи покращення матеріально-технічної та навчально-методичної баз освітянської галузі відбувається винятково за рахунок добровільно-примусових внесків, чи то пак поборів батьків. Як зізнаються у департаменті освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, коштів державного бюджету ледве вистачає на виплату заробітної плати та оплату комунальних послуг. Решта – на плечах місцевих бюджетів, депутатів, підприємців і батьків. Якщо подивитися на кошти 2015 року з держави, це є освітня субвенція, яка передбачена обов'язково на виплату заробітної плати, енергоносіїв і комунальні платежі. І на щось інше зазначена субвенція не виплачується, тому що її також забезпечені у 2015 році становить десь в межах 80-90%, залежно від того, в якому районі, місті надходить зазначена субвенція. Тому що це залежить також від того, чи район сільський, чи район міський. Якщо міський район більше наповнюваність у класах, освітньої субвенції достатньо в межах 90%. Якщо район сільський, недостатньо коштів, тому що класи з малою наповнюваністю, а норматив йде на одного учня. І в таких школах перевитрати замість 15,5 тисяч, що передбачається освітньою субвенцією, йдуть витрати 25-30 тисяч на одного учня. І тому в зв'язку із цим недостатньо коштів з освітньої субвенції і навіть на заробітну плату або енергоносії. У цьому році ще на 4 місяці нам потрібно по області десь в межах 150 мільйонів додатково коштів освітньої субвенції, щоб виплатити заробітну плату, покрити всі енергоносії і також враховуючи індексацію, яка має виплачуватися за рахунок освітньої субвенції. За рахунок держави придбання, поточні ремонти не виконуються. Всі поточні ремонти, придбання матеріалів, оновлення навчально-методичної бази, матеріально-технічної бази відбувається за місцеві кошти. І тому все залежить від того, яка дохідна частина на місцях, у містах, у районах. В яких районах і містах краща ситуація із забезпеченістю садочків і шкіл, в яких гірша? Якщо подивитись у місто Хмельницьке, зрозуміло, є дохід і є перевиконання бюджету, то зрозуміло, набагато краще, набагато більше виділено коштів, ніж в районах чи інших містах. Цим можуть погордитися місто Хмельницький, Дунаєвецький район, Шепетівський район, Старокостянтинівський район, де якщо подивитись на їхню забезпеченість, то в межах 90% достатньо освітньої субвенції і частково проведені ремонти загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних навчальних закладів. Але є і райони, у яких менше 80%, тобто десь в межах 2 місяців недостатньо освітньої субвенції для того, щоб завершити рік 2015. Тому використовували різні заходи. Бажає кращого ситуація у нас і в Ярмолинецькому районі, і в Славутському районі, і в Чемеровецькому районі, і місто Кам'янець-Подільський, і місто Славута. Але на даний час все одно питання за рахунок місцевих коштів частково вирішується і в зазначених районах, і в зазначених містах. Ось батькам хмельницьких дошкільнят і школярів гріх скаржитись на побори у садочках і школах, переконаний начальник управління освіти Хмельницької міської ради Валерій Олійник. Він пояснює, все, що цьогоріч у них просила садочки та школи обласного центру, на 100% профінансувала Хмельницька міська рада.
управління освіти прийняла наказ від 20 квітня 2012 року про благодійні внески в навчально-виховних закладах міста освіти. Ми в цьому наказі забороняємо будь-які внески без згоди батьків. Тобто все має відбуватися за згодою батьків. Якщо навіть хтось когось щось вимагає, звертається в управління освіти, ми по кожному випадку будемо проводити наші внутрішні розслідування. Тому що ми на нарадах, на колегіях, у нас була колегія в 2014 році, де чітко це питання розглядалося, і ми за рішенням колеги заборонили будь-які збори з батьків. Нам вистачає коштів. В цьому році ми майже 22 мільйони дали на поточні видатки, 8 мільйонів, майже 8 мільйонів, 6 мільйонів на придбання, 12 мільйонів ми дали на капітальні ремонти. Ми в кожній школі щось зробимо. Туалети міняємо, покрівлі, паркани. Придбали комп'ютерні класи, майже всі школи нові мають. Обладнання на харчоблоки і так далі, тому подібне. Тому такої проблеми, як наша робоча група управління освіти робила об'їзди шкіл, дошкільних навчальних закладів, ми не бачимо, що є якась потреба. В сьогоднішній день, якщо є якась потреба, ми звертаємося до міської влади, нас міська влада підтримує, виділяє нам кошти, тільки нам потрібно. Тому, якщо є такі випадки, я звертаюся до батьків, звертаюся до нас, ми будемо розбирати кожен випадок. Я думаю, що такого не повинно бути. Все, що просили навчальні заклади, 100% ми їхні пропозиції врахували в бюджеті 2015 року і по сьогоднішній день ми виконали. Деякі роботи ще продовжуються сьогодні. Що саме цьогоріч фінансували з міського бюджету Хмельницького? Щодо капітальних ремонтів закладів освіти, виділено. ЗОЖ номер 1 – заміна аварійних віконних блоків – 250 тисяч. НВО номер 5 – капітальний ремонт покрівлі – 320 тисяч. НВК 6 – капітальний ремонт покрівлі – 150 тисяч. ЗОЖ номер 6 – ви бачите, це капітальний ремонт фасаду приміщення. ЗОЖ номер 7 – заміна аварійних віконних блоків – 130 тисяч. ЗОЖ номер 8 – капітальний ремонт покрівлі – 340 тисяч. 12-та школа – капітальний ремонт санвузлів – 150 тисяч. Колегіум – утеплення фасаду – 270 тисяч. Ліцей номер 17 – заміна водостоків – 80 тисяч. В тому році ми 300 тисяч відділяли, перекрили дах ліцею. ЗОЖ номер 21 – капітальний ремонт санітарних вузлів – 300 тисяч. ЗОЖ номер 22 – 120 тисяч, капітальний ремонт санітарних вузлів, не вистачає, зараз маємо ще 70 тисяч додати. НВК номер 31, відкриття додаткових груп, 300 тисяч. НВК 4, капітальний ремонт покрівлі, 450 тисяч. Список можу продовжувати. Чи виділяються якісь кошти на миючі засоби для хмельницьких садочків? У 2015 році для садочків з місцевого бюджету ми виділили 370 тисяч на закупку миючих засобів. 370 тисяч. Ну, це яка частина від потреби? Ми прораховували це до 60% від потреби. Адміністрація навчального закладу чи батьківський комітет повинні звітувати про використання з фонду кошти? Має бути інформаційний стенд. Має бути звіт голови батьківського комітету на батьківських зборах і на все загальношкільних зборах. І цей звіт вивішується на інформаційні дошки, щоб батьки бачили, хто, куди і навіщо потратили. Є рекомендаційний лист міністерства щодо цих фондів, має відкрити батьківський комітет, має відкрити рахунок даного фонду і перераховувати туди кошти директору школи. Чи керівник даного закладу ніякого відношення не має до цих коштів. Це чисто батьки мають ці кошти спрямовувати, куди вони вважають за потрібне. Що робити батькам, які не хочуть чи не мають можливості здавати гроші до фонду садочка, школи, групи чи класу? Зазначена плата є не обов'язковою. Вона є добровільною і в межах тих можливостей, які може допомогти батько чи мама для навчального закладу. Якщо з батьків все ж вимагають добровільно-примусові внески, кому скаржитись?
Насамперед треба звертатися до керівника навчального закладу, тому що більше роз'яснення роботи ми проводимо із керівниками, які не завжди володіють тою інформацією, що інколи вчитель може перевищує свої повноваження, інколи хтось з батьківського комітету перевищує свої повноваження. Тому можна і можливо вирішити зазначене питання на рівні керівника навчального закладу. Якщо не вирішено питання на рівні керівника навчального закладу, насамперед потрібно звернутися в місцеві органи управління освіти, відділ освіти, управління освіти, до відповідного спеціаліста або начальника відділу освіти. Якщо зазначені питання вже не вирішуються, тому ми вивчаємо і надаємо також пропозиції і рекомендації для того, щоб врахувати і не допускати зазначених вчинків. Щопонеділка я приймаю в ЦНАПі, це Соборна 16, з 9 до 11 години. Я готов зустрітися, пожалуйста, приходьте, давайте таку інформацію, або до нас в управління сюди, давайте заяву, ми приймаємо всіх. Що ж каже буква закону? Якщо є, ви бачите, що є примушування до сплати таких коштів, є вимагання, то безумовно це вже завдання, яке стоїть перед правоохоронними органами. Є відповідні структурні підрозділи при кожному райвідділі, міськвідділі міліції по боротьбі з економічними злочинами. І саме ці структурні підрозділи займаються розглядом таких заяв, фіксують їх, безумовно будуть, я думаю, підстави для порушення кримінальної справи за фактом вимагання таких грошей. Тому батькам я би порадив у випадку, якщо є дійсно вимагання таких коштів, звертатися до правоохоронних органів, звертатися до міліції, звертатися до прокуратури про те, що є певні порушення з боку адміністрації шкільних і дошкільних закладів. Зараз чинний кримінально-процесуальний кодекс не вимагає певних доказів, які повинна надати скаржниця чи заявниця. Достатньо того, що сама по собі заява повинна бути зареєстрована, внесена в єдиний реєстр досудового розслідування. І, безумовно, правоохоронні органи повинні почати перевірку. Яким чином? Вони повинні провести опитування, вони повинні дотриматися відповідно до норм чинного процесуального кодексу тих ступеней розслідування справи. І, безумовно, це їх задача встановити, чи дійсно відповідає заява скаржниці чи заявниці чи заявника про те, що є побори, є певні вимагання грошей. Чи цього немає? І, як правило, не обов'язково людина, громадянин повинен надавати такі докази. Достатньо того, що людина повідомляє про факт поборів або вимагання грошей з їх на користь там якоїсь школи чи дошкільного закладу. Відповідно до чинного законодавства про звернення громадян анонімки, як правило, не розглядається, проте правоохоронні органи повинні приділяти таким сигналам певну увагу, перевіряти їх. Якщо у випадку вони будуть підтверджені, то безумовно буде прийнято рішення про порушення справи. Це, як правило, приймається, і те, що людина не може чи не хоче афішувати своє прізвище, свою особу, оскільки побоюючись якоїсь розправи над дітьми, то це безумовно повинно бути предметом дослідження з боку правоохоронних органів, і відповідно, коли вже буде порушена справа, право дати певну оцінку тим фактам, які були виявлені під час досудового розслідування справи. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.